програмі «Ранок на Скіфі» із 7 до 9.30. Як не дивно, але чашка кави зможе не тільки привести вас в тонус і дати зігрітися в непогожий день, але й розповість про ваш характер. Підтвердження тому – кавовий гороскоп. Ароматна кава глясе з морозивом і тертим шоколадом, що може бути кращим для стрільців. Теплі промені весняного сонця, попри всі негаразди останніх місяців, додали кожному з нас хорошого настрою. Та разом із тим, усе помітнішими стають і давні проблеми благоустрою населених пунктів. Дисонанс із ніжною зеленню молодої трави створюють бурі плями сміття. Про благоустрій нашого міста говоритимемо із депутатом Херсонської міської ради, головою громадської організації «Громадський інспектор» Оленою Мазур. Пора щось ділити, і ми двинулись. Час, коли дитина готується йти у перший клас, для батьків є часом хвилювань та запитань. Чи готова дитина до школи, як обрати школу, яким повинен бути перший вчитель? Відповіді на ці запитання знає досвідчений вчитель початкових класів Людмила Якубовська. 27 березня прихильники театрального мистецтва святкуватимуть Міжнародний день театру. Від директора театру Олександра Книги дізнаємось, які сюрпризи для своїх глядачів підготував театр імені Миколи Куліша. Свято намагаємось для себе організувати і відсвяткувати, з чим вітаємо вас, наш любий херсонський глядач. Якщо дитина провела дитинство без собаки, значить їй не пощастило, вважають кінологи. А якщо малюк страждає якимось серйозним захворюванням, тоді йому просто необхідний чотирилапий друг. Каністерапія – метод лікування, відомий у всьому світі. Про неї говоритимемо у студії. Жити одну годину без світла в колі близьких людей із роздумами про природу запрошують усіх небайдужих до долі планети українців. Цієї суботи Україна приєднається до всесвітньої екологічної акції «Година Землі». Людмила Крижаніська розкаже про дні світла та сонячне походження людини. У Херсонській дитячій музичній школі номер 1 пройшов конкурс академічного вокалу «На крилах творчості». Участь у конкурсі взяли вихованці вокальних ансамблів школи. Про музичне виховання дітей поговоримо із викладачем школи Ольгою Кузніцовою. Які ніколи не в'януть. Це реальність. Як зробити текстильні квіти, розкажуть майстрині студії «Уютний домік» Ольга та Світлана Каліберда. Ведучі програми Олена Юдіна та Роман Чухалов. Як кавказька полонянка. Да. І можна в'язати, да, дійсно, шляп шнурі, і йти завойовувати серця дівчинок і жінок.